ну, що відбулося, ви бачите. За попередньою інформацією, все йшло по плану. Літак виконував тренувальні польоти для навчання курсантів. За штурвалом літака знаходився постійно льотчик-інструктор. Курсанти сідали в праве крісло для отримання навиків здійснення керування літаком. Попередній аналіз свідчить про те, що, скоріш за все, літак зачепився крилом за землю. Чорний ящик зараз знаходиться ще в літаку. Після аналізу інформації, яка там записана, можна буде робити якісь висновки. Зараз все, що ми бачимо, це наслідки. Що сталося причиною, сказати важко. Попередня оцінка фахівців з льотної безпеки, що відбулося, відмова якогось датчика в лівому двигуні. Більш детально зараз сказати не можемо, треба розбиратися. За тією інформацією, яка у нас є, двигун мав ще більше 5000 годин льотних до чергового ремонту. Регламентного ремонту. Тобто причин сказати, що щось трапилось з двигуном, ми зараз не можемо такого сказати. І подивіться, будь ласка, цього року цей літак не ремонтували, правильно? Йому він з 77-го року, йому 43 роки. Але він ще не вилітав ніякого ресурсу. Він ще, да, він ще може літати без поновлення ресурсу, міг би літати ще 3 роки. Тобто ресурсу в нього вистачало. І у двигуна вистачало ресурсів. Ми розглядали окреме питання і по двигуну, і по літаку. Ресурсу вистачало. Що саме трапилось? Якась технічна неполадка. Що саме, будемо з'ясовувати. Начальник Харківського національного університету повітряних сил організує зараз їх розташування в місті Харкові, в готелі «Зірка». Там у нього біля 20 номерів є, він може їх розташувати. Якщо якісь питання виникнуть, що не вистачає у нього ресурсів, губернатор готовий підключитися. Робота організована з губернатором місцевої влади, щоб на випадок підстрахувати, якщо військові... Все налагоджено. Безумовно, сталася страшна трагедія. Причини будемо з'ясовувати. Протягом вчорашнього дня він здійснив 6 благополучних зльотів і 5 благополучних посадок. Це планові навчальні польоти. Починаючи з 18-го. Він мав ще працювати до 23-ї години. Десь 15 хвилин вони злітають, роблять коло і сідають. Тобто все йшло за планом. А що саме сталося, будемо розбиратися. Попередню оцінку можемо надати після розшифровки чорного ящика.